Ну що ж, розпакуємо для вас міні LOL Surprise Family Shops, третя серія. Подивіться, тут має бути аж три герої всередині такої маленької культі. Він покольоровий. Наша культа. Пакетики, раз. Що там? Манюнечка. Далі. А це не будиночок? Боже, які вони мені! І всі в одному стоїть. Угу. І тут відкривається частина будиночка. І тут, напевно, лялька. Карабінчик. Які дуже цікаві речі. Треба все буде розповідати. Такого в нас ще не було. І сама лялечка. Клас! Які вони всі малюсінькі. Окремо із горточка спеціальні платформи, куди ми будемо встановлювати наші герої. Все такі маленькі. І тут знаходяться всі-всі родини. Це дуже нам відомі ляточки, які тепер вони в варіанті міні зі своїм улюбленцем і сестричкою міні-версії великих ляточок LOL Surprise. І ось вся наша маленька родина, Family Shop. Ось такі є двері у нашій кульці, їх можна перевертати. Ось така кімнатка, сходи ми зараз собі встановили, ще одна кімнатка, карабінчик прикріпили. Зараз побачимо, що ми можемо ще розгорнути. До речі, сходи можна зробити інакше. Можна витягнути їх, і це вже буде гірка, яку встановлюємо іншим боком. Ось так. Колись вже така Емма Емо у мене була на зразках. Це була лялечка серії Вінс. А зараз вона своєю родиною, своєю Family Shop, ось так виглядає. До речі, усіх героїв шевеляться голови. Їх можна направити в інший бік, і навіть у цих маленьких героїв наші хилає. І ось Елоел вже живуть в своєму будиночку. На підставках можуть катати зірки і підніматися на другий поверх. І навіть ось ці двері, вони теж рухомі. Ой, повтор.